Оповідь друга Через кілька днів після Корсунської перемоги Богдан Хмельницький розбив свій основний табір у Білій церкві, щоб зайнятися організацією війська та уряду. Він не захотів прийняти гетьманське звання, яке пропонували козаки, бо казав, що лише королю належить наділяти таким титулом. З усіх ознак військового керівництва він прийняв лише печатку запорізького війська. Фактично він був визнаним проводарем не лише козаків України, а й усього руського люду, натхненного славою і звитягами. Саме як такий регіментар він очолив раду 70-тисячного -ти війська і, незважаючи на войовничий запал новобранців, переконав її відправити послів до Варшави для ведення мирних переговорів. Владислав помер 2 травня 1648 року за два тижні перед Корсунською битвою. Даючи, що нічого про це не знає, Хмельницький написав йому дуже покірного листа, запевняючи у своїй відданості і прохаючи полегшити страждання співвітчизників. Зуживши всі способи відстояти свої права, козаки писав він у відчаї узялися за зброю. Вони готові скласти її, якщо ваша ясна вельможність накаже, щоб з ними поводилися так, як цього заслуговують вірно піддані Речі Посполитої. Закінчуючи листа, він благав короля якнайскоріше прислати на Україну королівських комісарів, які дізналися б правду і зарадили лихові, заподіяному свавіллям польських управителів. Одночасно Хмельницький одержав листа від братславського воєвода кисіля, який, будучи православної віри, часто з прихильністю ставився до прохань своїх одновірців і був у семі, немов би довіреною особою козаків. Кисіль Дякував Хмельницькому за його миролюбні наміри, закликав прогнати геть татарів і обіцяв, що тепер уже скарги України будуть вислухані. Проводячи переговори, Хмельницький прискорював військові приготування. З усіх сусідніх провінцій від Дніпра на Україну правували селяни, щоб вступити до війська Хмельницького. Стати козаками, тобто вільними людьми таким було бажання усього руського люду. Шляхта втікала перед спустошливим потоком, навіть не намагаючись чинити йому опір. В українських воєводствах більше не було регулярного війська, а поодинокі магнати, опинившись в ізоляції та ворожому оточенні, не вміли або ж не могли зібратися із силами. Кожен шукав захисту в якомусь великому місті. Князь Вишневецький, що був одним із найзаможніших магнатів того часу, Перший показав зразок опору і відважно став перед повстанцями. Той власник величезних наділів на Україні, Волині і Червоній Русі вже віддавна викликав до себе ненависть з боку грецького духовенства та селян надмірною ревністю новонаверненого католика. Його батько помер у грецькому обряді. Ярема будував костьоли, допомагав кляшторам, фінансував релігійні місії. То була цілеспрямована людина, герой середньовіччя, сповнений непохитних переконань. Ніщо не могло звернути його з обраної дороги і від того, що він бажав своїм обов'язком. Був немилосердний до своїх нещасних підданих, а русські селяни завжди бачили його суворим, часто жорстоким. Він хотів бути справедливим, вважав, що є таким. До підлого роду, який ненавидів зневажав як рід огидний і єретичний, поступитися їхнім скаргам вважалося йому полохливістю та безумством так, не мав би мав поступитися примхам норовистого коня. Ніколи б на це не погодився, навіть якби мав пролити море крові. Більше того, кров просто для нього була ніби водою, а свою власну завжди радо проливав за свій гонор. Свій край і свої шляхетські права. Як тільки Вишневецький дізнався, що Хмельницький підняв меча, згортував своїх шляхтичів та челядь, зібрав невелике військо, очолив його і вже був готовий приєднатися до коронного гетьмана, коли козаки вручили йому листа, відправленого переможцем корсунської битви, в якому той закликав князя не встрявати в суперечку, доля якої вже вирішена зброєю. Замість відповіді, Вишневецький велів скарати козацьких послів на палі та вже незадовго зрозумів небезпеку всієї ситуації. На видноколі жевріло повстання наближався великий загін під орудою козацького полковника Кривоноса. Знавісніли від люті Вишневецький повернув назад, щоб відвести в надійне місце своє молоду дружину з сином, які в той час були в Лубнах. Помістити їх під захист фортечних мурів Вишневецького замку, від якого і має своє прізвище. Вишневецький звільнився від тих обов'язків і з малочисельним, але відданим йому військом кинувся проти повстанців. Стрімким маршем і вправним маневром він зненацька напав на кілька селянських загонів і вчинив жорстоку різанину. Однак, ні його жахливі розправи, ні відважність та військовий талант не могли вгамувати зрушення цілого народу. Військо, що тануло в битвах та внаслідок дезертирства, незабаром відмовилося вести надто нерівну боротьбу. Замість одного спаленого села, повставало десять інших, і війна на винищення могла стати фатальною для менш чисельного суперника. У двох запеклих сутичках Вишневецький побив кривоноса, здобув його знамена, узяв кількох полонених, однак ці успіхи були безплідні. Після кожної звитяги, він був змушений відступати частину території повсталим. Козацький старшина полов'ян, якого Вишневецький узяв у полон, зазнавав безперервних жорстоких тортур, однак наполегливо повторював свою вигадку, схиляючи поляків до відступу. За його словами, Хмельницький наступає із чисельним військом, а за ним суне ціла орда кримчаків. Заплативши життям. Задля цієї героїчної неправди Полов'ян сконав на палі, але умираючи, бачив, як поляки покидали майже всю Волинь. Стурбований за свою сім'ю, Вишневецький швидко відвів військо до Збаража, залишивши кривоносу безкарне поле дій. Що б не думали про людську жорстокість, яким би не було твердим переконання про можливі злочини неосвіченої та фанатичної черні. Та хіба можна повірити свідченням сучасників про величезну різню, яку приписують цьому лютому ватажкові? У той час, коли руські воєводства заливали моря крові, Хмельницький не покидав свого головного штабу в білій церкві, роздмухував вогонь війни, удавав, що не підтримує ніяких контактів із повстанцями, котрі, однак, майже всі оповіщали його про свої набіги і навіть провадив переговори з удовою Владислава та польським урядом по смерті короля примас Гнєзна скликав надзвичайний Сейм і, відповідно до звичаїв краю, узяв керівництво державою у свої руки. Небезпека була така велика, що на першому ж засіданні сейму було ухвалено зібрати військо чисельністю 36 тисяч воїнів, крім ополченців з кожного воєводства. Регулярне військо, або, як його називали, коронне, мало складатися лише із шляхти та найманців чужинців, бо озброювати селян означало ще більше розпалювати вогонь повстання. На ці приготування до Варшави несподівано прибувають козацькі посланці. Вони постали перед сеймом, виявляючи велику покору і після неодноразових запевнень у своїй прихильності речі посполитій, стали перепрошувати за те, що взяли до рук зброю. Говорили, що покійний король наказав їм будувати човни, лаштуватися до війни з турками, обіцяючи взамін нові вольності. Вони радо на це погодилися, однак, зазнавши незабаром крайньої жорстокості від місцевих магнатів, змушені були відповісти силою на силу. Вони говорили чистісіньку правду, однак їхні слова відразу ж викликали справжній вибух у семі. Радники покійного короля були звинувачені у зраді батьківщини у пошуках миру з козаками. Звинувачені Осолінський та Кисіль, зовсім справедливо заперечили, що вони не давали ніяких обіцянок від імені Владислава. Вони твердили, що козаки своєю мерзенною брехнею намагаються внести розкол у стан польської шляхти, проте допускали, що скарги з України небезпідставні. На їхню думку, не треба було квапити воєнних дій. Мир, досягнений ціною навіть певних уступок, вартує більше ніж круті заходи. Пригадайте собі прислів'я, говорив Кисіль, і не беріть вовка за вуха. Покладіться на час та обставини і визнаєте правоту Посполитого люду. Більшістю голосів о та Кисіль були виправдані, і Сейм вирішив розпочати переговори з козаками. Канцлер повідомив про це Хмельницького офіційним листом, адресованим Запорізькому війську. Зробивши докір повстанцям за те, що вони взялися за зброю і уклали спілку з кримським ханом, Сейм мав намір пообіцяти їм повну амністію за умови, що вони звільнять усіх своїх бранців і відшкодують заподіяні збитки. Повідомлялися також, що на Україну вирушить комісія на чолі з Сілем, яка вивчить усі їхні претензії і розробить необхідні заходи, щоб у тому краї запанував спокій. Кисіль, котрий, певно, був автором цього листа, а крім того, обіцяв Хмельницькому своє посередництво в Сеймі, написав одночасно листа зовсім протилежного змісту до Московського царського двору. Він твердив, що повстання козаків в українських воєводствах неодмінно перекинеться на Московію, що в інтересах царя, як і Речі Посполитої, якнайскоріше придушити заворушення на Україні, і якщо обидві імперії. Об'єднають свої зусилля, вони дуже легко поставлять на місце те небезпечне і непоправне козацьке плем'я, що має такий згубний вплив. Гінця із листом до царя перехопив козацький дозор, де пеша опинилася у Хмельницького. Звісно, він не дізнався нічого нового про щиріські сіля. проте він нікому не поскаржився, хотів виграти час для воєнних приготувань і був зацікавлений у продовженні переговорів. Отож, він надіслав свою відповідь, запевняючи так само, як його посли, у своїх миролюбних намірах і відданості Речі Посполитій. Однак, на претензії Сейму відповів своїми власними. За його словами, лише Вишневецький винен у тому, що війна стала такою жорстокою. То він показав взірець насильства і жорстокості чи ж варто дивуватися, що якийсь неотесаний кривоніс виявився безжалісним у своїх? Адже ж князеві Вишневецькому годі вибачити таку крайність через якусь там його неосвідомленість чи низьке походження. Хіба ж можна судити козаків так само суворо, як польського шляхтича, навіть допускаючи, що вони скоїли подібний злочин. Аби похизуватися своєю справедливістю, Хмельницький наказав заарештувати кривоноса і протримав його кілька годин прикутим до гармати. За його наказом було скарно на горло кількох зайшлих розбишак, та вже незадовго після того Кривоніс, дуже потрібний сарати Хмельницького, був звільнений і повернув собі його ласку. Повсталі продовжували опустошення, і радше керовані порадами Хмельницького, аніж ним стримувані, кидали свої відчайдушні ватаги аж до передмість Варшави. Коли кісіль. Із призначеною Сеймом комісією вирішив податися на Україну, його поїздка безперервно відкладалася через різні нові перешкоди. То шлях їм перетинали озброєні ватаги, і треба було витратити багато часу, щоб з ними переговорити. Хоча комісарії показували пропускні свідоцтва із печаткою запорізького війська, а крім того, мали ескорт регулярного козацького війська. То поширювалися чутки, що депутація з України була посаджена на палю у Варшаві і, збунтована чернь, хотіла для відплати порубати комісарів. У кожному місті, в кожному селі їхня поява викликала бурхливі сходини люду, який із зброєю у руках обговорював умови миру, що йому хотіли нав'язати. Діставшись, врешті решт до українського прикордоння, польські депутати із жахом дізналися, що неподалік перебуває Хмельницький на чолі 80-ти тисячного війська. Він переказував їм, що всі його зусилля для укладення миру виявилися даремними, і він не хоче всупереч волі народу вести переговори з Польщею. У розпачі, Кисіль не спробував навіть з ним зустрітися і подався із своїми супутниками в польський табір, розбитий у глинянах. Сподівання на мирне вирішення проблеми затримало воєнні приготування поляків. Пам'ятаємо, що коронний і польний гетьмани були татарськими бранцями, треба було призначити інших воєначальників. Якийсь час згадали, що булаву командуючого одержить Вишневецький, але своєю пихатістю він нажив багатьох ворогів та й був надто гордий, щоб випрошувати голоси рівних собі. Крім того, вважали небезпечним обирати людину, відому своєї ненависті до козаків у той час, коли з ними ведуться переговори. Сейм призначив командувачем коронного війська багатого і впливового князя Домініка Заславського, більш знаного розкошами і пристрасті до розваг, аніж військовим талантом. Його помічниками стали. Конець польський юнак сміливий до відчайдушності, але, як і його начальник, неспроможний керувати воєнними операціями, і Микола Остророг, який у той час вважався серед своїх співвітчизників відомим ученим, бо мав бібліотеку. Хмельницький добре їх знав і серед козаків називав їх глузливими прізвиськами. Заславський був периною, конець польський дитиною, а остророг латиною. Обурений тим, що Сейм надав перевагу таким нікчемним людям, Вишневецький спочатку поклявся бути безстороннім спостерігачем назріваючої битви. Однак при перших пострілах войовничий запал князя поборов його стриманість, і він знову взявся за зброю, підняв кілька військових загонів і вирушив у похід, готовий провадити свою власну воєнну тактику, ігноруючи накази регіментаря, призначеного сеймом. Але й коронне військо, так само, як і він, не поважало своє військове керівництво. Замість того, щоб правувати в Генеральний штаб за Славського у глинянах, значна частина шляхтичів приєдналася до Вишневецького. За їхнім прикладом пішло кілька капітанів-чужинців. Таким чином, коронне військо, за своєю чисельністю і за рівнем вояків було значно слабше, ніж це вважалося на Сеймі. До того ж, воно було об'єднане великою кількістю спорядження та людей, котрі не брали участі в битвах. За місцевими звичаями, польські магнати навіть у військових походах оточували себе надзвичайними розкошами, що, певно, перевищували розкоші їхніх пишних замків. Один капітан чи навіть звичайний гусар потребував кількох возів із наметом, обставою, інколи рідним начинням, не мовлячи вже про різноманітну провізію. Вуздечки та кінська збруя були з важкого срібла, оксамитові чепраки були оздоблені золотом або перлами. Вони чванилися тим, що у польових умовах мають не менш пишні столи, ніж у Варшаві, так само довго бенкетують. Багато польських вояків, як і їхні предки, скіфи, возили все своє майно за собою. Отож за військом тягнулися довжелезні обози, наладовані всяким непотребом. Воно мусило харчувати натовп слуг та блазнів, від яких годі було чекати якоїсь допомоги. Один польський історик, свідок тієї нестримної розкоші, зауважував, що у стані Заславського було більше срібла, аніж свинцю. Вражений і стривожний безладням, що панувало в його війську, Заславський вирішив поступитися своїм гонором головнокомандувача, спонукати Вишневецького діяти разом для спільного порятунку. Він подався у стан князя й ім'ям вітчизни закликав об'єднати їхні зусилля. Завагавшись на якусь мить, Вишневецький ладен був поступитися, коли ж то якесь необережне слово поранило його чистолюбство. Вдалося лише вирвати його згоду брати участь у військових радах, що ж до об'єднання свого корпусу з коронним військом, то цього навіть не хотів слухати. І став окремим табором за кілька миль від штабу головнокомандувача. Таким ось ладом поляки наступали на козаків. Хмельницький скликав основних ватажків повсталих і зібрав майже стотисячне військо. Правду кажучи, переважно більшість його воїнів складали селяни, котрі щойно покинули свої лемиші і мали на озброєнні лише ціпи та коси. Однак його українські козаки, здавна згуртовані в загони, були відважними та войовничими і самі являли більшу силу, ніж дві разом узяті польські армії. Під їхні прапори пристало багато добровольців, воїнів, професіоналів, донських козаків, волохів, угрів, шукачів пригод із різних країв. Нарешті, із добірними частинами, прийшов йому на допомогу Тугайбей, Перекопський Мурза. Козаки розбили табір під пилявцями селищем оточеним болотами і лісами. Перед ними текла досить широка ріка Пелява. Щоб спонукати поляків рушити бродом, козаки не зміцнювали оборону берегів, хоча передній край і обидва крила були захищені ярами і завалами дерев. До кількісної переваги та абсолютного послугу війська Хмельницький додав ще й повну обізнаність завдяки своїм вивідникам. У той же час поляки, котрих усі волинські селяни вважали своїми ворогами, діставали не повні, а часом і навіть підступні свідчення. Хмельницький ніколи не поспішав починати бою, якщо можна було вдатися до хитрощів. Він знав, що з кожним днем сили його війська зростають, а сили ворога зменшуються. Як тільки коронне військо з'явилося на берегах пиляви, він написав Заславському, що стомлений громадянською війною, мріє лише про мир і просить його визначити умови миру, бо певний, що ніхто справедливіше від нього цього не зробить. Пастка була аж надто очевидна, і неважко було побачити, що Хмельницький хоче виграти час, чекаючи підходу Тугайбея. Проте початок переговорів був із захопленням зустрінутий головнокомандувачем, який тішив тим свій гонор. Більшість шляхтичів, однак вважали, що вистачить однієї битви, аби завершити війну, обурювалися новим зволіканням і звинуватила Заславського у змові з керівником козаків. Зібралася військова рада, і як то бувало на всіх зібраннях польського сейму, дискусія перетворилася у гострі звинувачення та окремі перепалки. Щойно прибувши в табір, Кесілі, як звичайно, підтримував більш поміркованих. Його грубо образили, відверто звинувативши в державній зраді. Запально вимагаючи розпочати бій, не в силі більше стримуватися, Вишневецький з такою огидою говорив про млявість, з якої ведеться війна, що Заславський був змушений скористатися своєю владою головнокомандувача і припинити суперечку. Звичайно, мовив він, перемога не викликає сумніву. Але якими будуть її наслідки, якщо ми знищимо ворога. Ніхто не втратить більше від мене. Якраз мої власні селяни становлять основну силу бунтівників. Чи ж повинен їх убивати, якщо можу спокійно їх утихомирити? Дуже добре розумію охоту битися тих наших добродів, які не мають маєтків у руських воєводствах. Щодо мене, то я не прагну знищувати своїх селян. Я ж не буду сам обробляти землю і зовсім не соромлюся того, що ладен тим людям вибачити, якщо вони будуть мені послушні. Розсердившись, Вишневецький вернувся у свій табір, поклав собі більше не зв'язуватися з такими незугарними полководцями. Як би там не було, комісари для ведення переговорів із козаками були визначені, і втрачено аж два тижні в розмовах з ними. А за той час повстанці щодня одержували підмогу і, не припиняючи воєнних дій, їхні загони грабували та плюндрували замки на очах польського табору. Врешті-решт. Заславський зрозумів, що його дурили, одержав від Вишневецького повідомлення, що походом ідуть татари і незадовго приєднаються до козаків. Довго не хотів цьому вірити, та, врешті, змушений подивитися правді у вічі, відступив перед вимогами своїх офіцерів і прийняв рішення йти на ворога. Ми вже казали, що річка пилявка розділяла два ворожі стани. Річку перетинала вузька гребля, що виходила на рівнину. Козаки звели своє укріплення довкола Пелявицького замку, який Хмельницький обрав для свого штабу. 20 вересня 1648 року коронне військо, поділившись на три частини, форсувало Пелявку, не зустрівши з боку козаків особливого опору. Перейшовши греблю, центральна частина розвернулася на рівнині. Правий і лівий корпуси подолали ріку бродом, однак наштовхнулися на сильного супротивника, що окопався у густому лісі, в який годі було проникнути. Центральна група, що відкинула козаків у їхній шанці, була сповнена завзяття і вимагала негайного наступу. Вистачить ще одного гарматного залпу, кричали жовніри, І корник буде наш. Вони показували на пелявицький замок. Проте Заславський вважав, що для одного дня цього досить, і зупинився. На завтра, 21 вересня, у наступ пішли вже козаки. Великою силою вони атакували ліве крило, змусили його вернутися через пилявку і впродовж дня тривожили поляків безперервними перестрілками. Козаки зазнали лише однієї важкої втрати. В одному з поєдинків, які час від часу розпалювали відчайдуги перед лицем обидвох армій, загинув один із кращих полковників Ганжа. Український літописець каже, що Ганжа сам був винен у своїй смерті. Він сів на коня, не помолившись. Уночі в козацькому таборі сталося велике пожвавлення було чути мушкетні постріли. Гучно дзвеніли сурми, бухали литаври, а над тим усім лунав добре знаний полякам крик Алла. До Заславського припровадили полоненого попа, а може, і перевдягненого козака. Він сповістив, що тільки но прибуло 40 тисяч татар, і це тільки передній загін ханського війська. А насправді замість 40 тисяч татар прибуло тільки 4 чи 5 тисяч із Тимушем, старшим сином Хмельницького. Однак ніхто не засумнівався у правдивості слів попа, коли назавтра побачив, як на рівнині розгорнулася лінія татарської кінноти. Говорять, що Хмельницький вдягнув частину своїх козаків у татарський одяг, щоб таким чином обдурити шляхтичів. Упевненість змінилася неспокоєм, коли в польському таборі побачили грізних на той час вершників. Жовніри вхопили зброю і кинулися у бій запально, метушливо. Регіментари пересварилися між собою. Кожен щось наказував, але ніхто не слухав. Туман, що накотився з пилявки, довершив загальне замішання. Проте, якщо воєначальники виявили повну безпорадність, жовніри, відчувши небезпеку, пройнялись відвагою і сміливо пішли в наступ. Сандомирський полк прорвав центр оборони козаків і просунувся далеко вперед по рівнині. За ним. Не дочекавшись наказу, побачивши прорив обороні, поспішили інші полки. Незабаром їх зупинив добірний Запорізький полк під орудою самого Хмельницького, який вигукнув українською мовою: «За віру, хлопці молодці. Водночас, кіннота, що стрімко увірвалася на рівнину, була оточена ззаду і на флангах. Сандобирські і Волинські полки були порубані до пня. Загинуло багато родовитих вельмож. І польське військо безладно відступило до свого табору. Всіх охопила тривога. На завтра очікували ще й усього ханського війська. До того ж, поки точилися битва на пилявицькій рівнині, грізний кривоніс із значним військом перетнув ріку і помчав на Костянтинів, загрожуючи відтяти шлях для відступу залишкам польського війська. Зібравшись на військову раду, три регіментари. Звинуватили один одного в помилках, допущених того дня. А далі зійшлися лише на одному треба якнайскоріше зняти із себе відповідальність за поразку, яку вважали неминучою. Вирішили просити Вишневецького очолити військо і, відправивши гінця, покинули табір, не залишивши жодного командира, не давши жодного наказу так, не мов би вже все тут сповнили, лишень попередили кількох своїх найближчих друзів, турбуючись про їхню безпеку. Військо дізналося про втечу свого командування посеред ночі, відразу ж усібіч пролунали крики Рятуйтеся, хто може. Кожен хапав те, що мав найціннішого, і кидався чимдуж із табору. Полишали намети, гармати поранених. Усі втікали в беззладдя, ніхто не знав, куди саме. То вже не було військо, а лишень натовп, що кинувся у безвість. Як тільки стало на світ. Послані в розвідку козаки сповістили, що польський табір залишений і є там тільки поранені та пси. Хмельницький відразу шкину у погоні свої загони. Якби не та багата здобич, яка щокроку зупиняла переможців, жоден польський вояк не уникнув би смерті. Шлях був устелений скринями, меблями, зброєю, усілякими трофеями. Кажуть, що в таборі та на шляхах козаки підібрали сто тисяч возів, було покинено вісімдесят гармат, десять мільйонів червінців, величезну кількість столового срібла, хутра і коштовностей. Утікачів врятували горілка та вино, аби, схочу напитися, козаки незабаром припинили переслідування. Важко припустити, що князь Вишневецький не знав, що під пилявцями вже три дні триває бій. Безперечно, у наметі його стримували гордість і образа. Приймаючи гінця від Заславського з пропозицією взяти на себе командування, він пихато відповів Надто пізно. А через кілька годин, дізнавшись про поразку, скрушно вигукнув Мій Боже, чи то така твоя воля, що караєш вітчизну рукою такого нічемного ворога? Хай твоя помста спаде хоча б на винуватців того лиха, і насамперед на мене, якщо я чимось, завинив. Бути переможеним селянами гордовитому лицеві здавалося ганебнішим, аніж померти від руки шляхтича. Прийнявшись нарешті почуттям обов'язку, він пробує зібрати втікачів і з рештою жовнірів прикрити відступ. Однак його намагання виявилися марними. Двадцять разів, ризикуючи бути вбитим чи взятим у полон, він сам опинився у тому нестримному потоці чи радше очолив його безладний рух. Переможене військо вже за три дні дісталося до Львова. Так підганяв його страх. Тут Вишневецький зупинив утікачів і взявся гуртувати сили. Він наклав на місто контрибуцію, щоб задовольнити нагальні потреби жовнірів. Залишив у ньому значний гарнізон під орудою відважного і рішучого офіцера. Далі... Поспішив на Замостя, де покинув усе, що міг лише зібрати з війська, і, добре укріпивши цю важливу місцину, подався до Варшави. Хоча блискуча перемога під Пелявцями сталася головним чином наслідок вигідних позицій і передбачливості Хмельницького, він сам подивувався нею і почувався не би пригніченим. Не мав більше перед собою війська, королівство розпалося, лишилося без короля, без монарха. Перед козацьким полководцем. Лежала багата і незахищена країна, легко доступна, як трофеї від табору Заславського. Після кількаденного походу він зупинився у збаражі, аби порадитися з полковниками та старшинами. Чого бажає Шановна Рада? запитав він. Чи заглибимося у Польщу, щоб добити ворога, а чи вернемося на нашу милу країну?» Було очевидним, що сам він схилявся до другого, однак усі воєначальники, запалені недавнім успіхом, вигукнули в один голос У Польщу покінчимо з ляхами. Одночасно вони попросили його прийняти звання та клейноди гетьмана, від яких він постійно відмовлявся, і на цей раз Хмельницький відповів, що хоче отримати їх від новообраного короля. А втім, удавши, що поступається бажання своєї ради, а насправді проводячи свої власні плани, він відправив своїх полковників у руські провінції Немоби для того, щоб скликати новобранців і проганяти поляків, а сам із головним військом почав облогу Львова. Поведінка Хмельницького за цих обставин зовсім справедливо видається вельми дивною. Добродій Костомаров пояснює її доволі таки мало правдоподібно. Визнаючи якесь почуття патріотичного жалю, якого негоден був собі побороти старий козак, ми гадаємо, що він надає надто великої честі його почуттям, а не враховує його політики. Насамперед доволі важко повірити в польський патріотизм мешканця України і допустити, що полкому схизматові заманулося пошанувати своїх гнобителів-католиків. Що вождь селянської нації зберігав якісь доброзичливі почуття до аристократії гнобительки. І нарешті, якщо така любов до Польщі в нього колись існувала, чи ж не дивно, що вона виявилася після стількох ударів, завданих Польщі, на його очах і за його наказом? Однак. Ми не думаємо абсолютно заперечувати того, що на Хмельницького могли справити вплив давні спогади, колишні звички, завдяки яким він пошанував і місто Варшаву, і знесилений уряд, що звався Річ Посполита. Проте нам? Видається, що основною рушійною силою тут були певні його власні інтереси та інтереси України, які він ототожнював і своїми. Чи міг би Хмельницький бути самостійним володарем? А Україна вільною та незалежною. Навіть якщо він цього й бажав, ця мета видавалася йому надто недосяжною і надто складною. Для себе він хотів фактичної влади, для країни справжньої незалежності. Мало взагалі турбувався зовнішньої видимості цього питання. Ладен був визнати номінального володаря за умови, що така васальна залежність матиме на увазі лише вияви поваги з його боку. Будучи проводером повсталого війська чи радше, мабуть, тому що сам він більше ніхто небудь інший потерпів через недисциплінованість тих ватаг, що йшли під його знаменом, хотів якогось давнішого. Пливовішого імені, аніж його власне, щоб тримати в руках ті загони, котрими в мирний час було керувати ще важче, аніж під час війни. Польський король та річ Посполита це були поняття, що мали владний вплив на народні маси. З другого боку, якщо уряд польської аристократії гнобительки примусив його вжити зброю, Хмельницький і сам був певним аристократом щодо повсталого плевсу. Козак. Вільна людина, що вже народжувалася воїном, вважав себе набагато вищим від закабаленого селянина. Запорізький січовик вважав себе вищим від звичайного козака, так само, як давніший спартанець був вищий від лакедемонянина. Запорізький полководець поділяв ці пересуди. Можливо, він так само, як і Заславський, думав про те, що селяни потрібні йому для того, щоб обробляти землю. Проте він аж ніяк не хотів би рахуватися з повстанцями, залучати їх до свого уряду чи задля них змінювати свої плани. Межа між козаком та селянином була глибока. Лише релігія та ненависть до спільного ворога їх єднала. Звичайно, Хмельницький хотів би поліпшити становище селян, однак він не наважувався відразу ж поставити їх в один ряд з козаками. Одно слово, він не гадав нищити Польщу, бо хотів забезпечити незалежність України під захистом могутньої держави, яка ще мала силу в Європі. Після своєї перемоги він думав над тим, щоб стати васалом шанованого короля, однак мав на увазі, що сам вибиратиме цього покровителя і ним управлятиме. Щодо цього, події не виправдали його розрахунків. А як саме? Ми про це скажемо. Пізніше. Хмельницький вичікував зі своїм військом, не нападав на противника. Ведучи військо на Львів, хотів виграти час і дати можливість Сеймові вибрати короля. Справді, облога велася доволі мляво. Козаки не мали ні інженерів, ні важкої артилерії. Польовими гарматами вони нищили покрівлю будинків і перестрілками з гарнізоном хотіли викликати заворушення серед населення, особливо простолюдців, які у своїй більшості належали до грецького обряду. Побутує дивний переказ, пов'язаний з облогою Львова. Серед найбільш завзятих захисників міста були ченці монастиря бернардинів, що стояв неподалік захисних валів. Той монастир перетворився на справжню твердиню. Його ченці завжди першими бралися за зброю, чи то відбиваючи штурм, чи то придушуючи голодний бунт мешканців. Дізнавшись про контакти Хмельницького з деякими руськими ремісниками, вони наказали сповістити, що кожної суботи влаштовують обід для жебраків обидвох обрядів. Першої суботи в монастирі зібрався натовп людей. При вході до трапезної, який чернець попереджував, що пісний стіл приготовлений для католиків, а м'ясний для православних. Руський люд посідав за той стіл і взявся надолужувати свій довготривалий піст, коли ж якийсь бернардинець кличе одного з них не мов би для таємного повідомлення. Незадовго кличуть ще одного русина, далі ще одного, уже третього. Жоден із них не повернувся. Коли вони виходили, чернець убивав їх сокирою і кидав у криницю. Чи так воно було, чи ні, цього ми не знаємо. Однак цей переказ, збережений українськими літописцями, свідчить, до якої крайності дійшла релігійна ненависть у Польщі. Упродовж кількох тижнів облоги козаки знищили або спалили багато домівок. Вони перетяли водогін і так щільно блокували місто, що в ньому стала відчутною загроза голоду. Остерігаючись простого люду, міські патриції запропонували капітуляцію. Хмельницький. Чемно прийняв їхнього парламентарія, жалкуючи, що війна спричинила такі лиха мешканцям Львова. В тому нещасті, від якого постраждав насамперед я, казав він, винен лише Вишневецький. Моє військо роздратоване, воно хоче страшенно на вас помститися, а я без сили вас захистити. Описавши їм жахливу картину, яка їх чекає, він дав зрозуміти, що запорізьке військо задовольниться викупом. Точніше, субсидії, яка потрібна йому, щоб заплатити своєму союзникові татарському Мурзі. Тепер йшлося й про те, щоб визначити суму. Хмельницький хотів 200 тисяч дукатів. Проти цього заперечили. Він послав позивачів до Тугайбея той повернув їх до Хмельницького. Місто могло дати лише 16 тисяч дукатів готівкою, проте обложники погодилися взяти також срібне начиння і різний крам. Пообирали костьоли та монастирі. У козацький табір позносили тканини, обстави, коштовності. А ще потрібні були подарунки для полковників, старшин, сотників. Одно слово, то був організований полюбовний грабунок. Грізні бернардинці, які до останньої хвилини були проти капітуляції, заявили про своє право не сплачувати насильні контрибуції і, здається, таки зуміли її уникнути. З під Львова. Хмельницький рушив із військом на Замостя. Облога Замостя достеменно нагадувала облогу Львова. Козаки не спромоглися заволодіти цим добре укріпленим містом із чисельним гарнізоном, проте виснажили його безперервними атаками, настрахали жорстокою блокадою і, врешті-решт, погодившись на викуп, зняли облогу. Поки тривала облога, а повстанці продовжували спостошливі набіги. Польський Сейм, зібравшись у Варшаві, мав намір вибрати короля. Звичні інтриги з такої оказії, здавалось, так поглинули увагу виборців, що вони забули про небезпеку, яка нависла над батьківщиною. Хиткий трон мав багато претендентів. Єдиний, хто міг би дати жовнірів, поповнити скарбницю і мав військовий досвід, був Стефан Ракуці, тресільвальський князь. За корону він брався знищити грецьку схизму. Його несподівана смерть заскочила сейм, котрий вже було розпочав попереднє приготування. Залишилися два брати покійного короля Карл та Ян Казимир. Вони мали сприятливі умови, оскільки в поще складалася позитивна думка щодо права на успадкування королівського трону. Обидва брати були кардиналами, належали до ордену єзуїтів, обидва розраховували на відречення від духовного сану. Кажуть, що вони були суперниками не лише за корону Владислава, а й за руку його вдови Луїзи Марії де Гонзаги, котра в сорок років зберегла ще свою юнацьку вроду і привабливість дотепної вдачі, завдяки якій була знаною при французькому дворі. Певна того, що буде правити під іменем одного з братів, віддала перевагу Янові Казимиру і вмовила французького посла підтримати його домагання. Однак наймогутнішою її підтримкою був грізний ватаг козаків. Не знаємо, які стосунки могли існувати між Хмельницьким та князем Яном Казимиром. Можливо, вони датувалися тими часами, коли Владислав вів із козаками переговори, аби їх підбурити на війну з турками. Як би там не було, Хмельницький відкрито став на його бік. Довірники Хмельницького, а тепер він був досить багатий, щоб мати не одного довірника на сеймі, заявили, що елекція Яна Казимира покладе край громадянській війні. У противному разі, війська, що стоять під замосцям, правитимуть на Варшаву. В жалюгідній ситуації країни князь Карл не наважився наполягати, погодився на зречення трону задля інтересів Речі Посполитої і зняв свою кандидатуру. На вольській рівнині. Сейм обрав королем Яна Казимира, а на видноколі диміли замки, підпалені козаками. Новообраний король насамперед повідомив особистим листом Хмельницького про свою елекцію. Він благав його відвести військо на Україну, чекати там комісарів, які задовольнять скарги козаків та руського люду. Обіцянки короля були дещо невиразні, однак він погоджувався, що скарги козаків. Обґрунтовані і, здавалось, був схильний вважати, що запорізьке військо не повинно підлягати польському воєводі. Що ж до проблеми релігії, то тут він був ще менш чітким. Козаки не хотіли мати на Україні ні єзуїтів, ні унятів, а єзуїтові, кардиналові, важко було стосовно цього брати на себе якісь зобов'язання. Однак Ян Казимир схильний був робити все, аби лиш… Повернути собі прихильність підданих, яким завдячував короною. Хмельницький не сумнівався у його щирості. Дізнавшись про рішення Сейму, виявив велику радість. Козацькі гармати славили елекцію Яна Казимира скоріше, аніж прозвучали постріли салюту в Замості. Хмельницькому здавалося, що дійшов до такого стану, який передбачував ще з перших літ королівства Владислава і котрий був настійною метою його політики та всіх його зусиль. Номінальне панування польського короля і фактична незалежність України. Сповнений надії, він швидко покинув Польщу і відвів свої полки в міста їхнього постою. На початку січня 1649 року, зустрінутий радісними вигуками населення, Хмельницький тріумфально в'їхав до Києва, святого міста Руського Люду. На зустріч йому вийшло православне духовенство і вітало його як визволителя. Однак у тих провінціях, з яких він виводив війська, лишалася більшість нерегулярних загонів, що йшли під його знаменом. Нічого не говорилося ні про інші руські провінції, ні про повсталі ватаги. Ми вже казали, що, незважаючи на свою відданість православній вірі, Хмельницький лише побіжно цікавився долею руських селян. Як вождь запорізького війська він вважав, що його першою турботою, першим обов'язком є слава та добробут козаків.